Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві відбулись тактико-спеціальні навчання поліцейських. Миколаївські байкери проїхалися мотоколоною містом, аби привітати дорослих та дітей з прийдешніми святами. Сирена, заручник та грім – такі спецоперації відпрацювали сьогодні миколаївські поліцейські. Участь у навчанні взяли близько 500 поліцейських, бійці всіх спецпідрозділів КОРД, роти поліції особливого призначення батальйону Миколаїв, бійці тактико-оперативного реагування, співробітники головного управління відділів поліції в районах, патрульні поліцейські, вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками, конвоїри, слідчі, оперативники, криміналісти, поліцейські охорони, нацгвардійці, рятувальники та медики. За легендою, о 10-й годині ранку на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що у Миколаєві група озброєних людей у масках на вулиці викрали дружину бізнесмена, розстрілявши її охоронця. Далі за сценарієм, утримуючи жінку в заручниках, нападники закрилися у покинутому будинку та вимагали від її чоловіка гроші. Оперативники встановили місце перебування правопорушників та потерпілої, перекрили виїзди з області, а приміщення, у якому утримувалися заручниця, оточили. Бійці КОРД розпочали штурм. Через 5 хвилин заручницю звільнили. Будівництво тролейбусної лінії в мікрорайон Намив повністю завершили. Вартість робіт склала 34 мільйони гривень, сказав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. 29 грудня вдруге в тестовому режимі 3-кілометровою лінією запустили 2 тролейбуси. На прес-турі побували і кореспонденти Суспільного. Новий тролейбусний маршрут охоплює всю прибережну зону мікрорайону Намив. Зокрема, на ці мапи руху будуть додані нові зупинки – Таврія, житлові комплекси «Рів'єра», «Зіркова мрія». Всього ж в рамках проєкту обладнали 6 зупинок на понад 3 кілометри мережі. 20 років на Намиві живе Володимир Сакалан. Каже, перевагу надаватиме тролейбусам. Це зручніше, бо приходиться звідти йти метрів, метрів 800. А так тут ось. Ціна вас не лякає? 5 гривень і в маршрутці, 5 гривень і в тролейбусі. Якому транспорту будете надавати перевагу? Мабуть, все-таки тролейбусу і трамваю. А чому? Ага, у вас пенсійне посвідчення. Маршрутки не завжди по посвідченню безкоштовно, так? Ніколи. Юлія Гостєва користується власним транспортом, але до появи тролейбусів ставиться позитивно. Дуже зручно буде, якщо прибирають ці маршрутки зайві, які утворюють тут колапс, то тоді так, звісно, зручно, бо в маршрутку це нереально зайти з коляскою, з дитиною, тому я думаю, це буде круто. Нагадаємо, проєктні роботи з прокладання мережі розпочали в 2016 році. Будівництво в листопаді 2018-го. Встановили нові опори, протягли контактну мережу, обладнали нові зупинкові комплекси. За 16 мільйонів збудували сучасну тягову підстанцію. Вона розділена на дві частини. Перша частина до Таврії, друга частина до повороту на вулицю Поворотна. Тут предусмотрені всі міри сигналізації, охорони. Поэтому это один из самых безопасных объектов, который есть и который построен вот сейчас в Николаеве и будет запущен в эксплуатацию. Правильно, Александр? Да, конечно. Тестова поїздка електротранспортом відбувалась під наглядом аварійної бригади. З якого числа тролейбуси курсуватимуть маршрутами – невідомо. Олександр Сінкевич каже, з початку 2020 року. Справа в тому, що у нас були деякі фінансові затримки з приводу того, що збільшилась вартість підключення підстанції до електромережі «Обленерго». Найближчим часом в новому бюджеті ми це запланували, ми просто оплатимо, проведемо все пусконалагоджені роботи і буде прийнято, прийнято рішення про запуск маршруту сюди на мікрорайон Намив навколо нього. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, на Намив будуть ходити тролейбуси за маршрутами номер 2 та номер 7. Олександр Сінкевич сказав, концепцію маршрутів переглянуть, якщо місто отримує кредит від Європейського банку розвитку та реконструкції на придбання 60 сучасних тролейбусів. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Діди Морози та снігуроньки, пінгвіни та тигри, кольорові поні та пірати. Миколаївські байкери у костюмах проїхалися мотоколоною містом, аби привітати дорослих та дітей з прийдешніми святами. Захід влаштовують 11-й рік поспіль. Місце збору біля Миколаївського зоопарку. Чекає старту Андрій Єсьман. Чоловік приїхав у костюмі пінгвіна. Каже, це його улюблений образ. Розповів, чому бере участь у заході. Ви знаєте, що у байкерів головний період літній. Як у комбайнера, влітку збираємо, взимку відпочиваємо. Є таке поняття, як мотозалежність. Люди скучили за мотоциклами. Тим більше погодні умови нам дозволяють це робити. Виїжджати, зустрічати друзів, з якими катаємося влітку. Зараз можна зустрітися взимку, можна принести радість дітям. Зараз ми поїдемо на мотоялинку. Купили дітлахам подарунки, скинулися грошима. На мотоциклі «Тріумф» приїхав 35-річний дід Мороз Євген Гейко. Чоловік – байкер з 5-річним стажем. Втретє долучається до передноворічного мотопробігу. Це найпопулярніший образ. Це символ того, символ радості новорічної для дітей. Тому дуже приємно бути в цьому образі. Ось, ну, мабуть, так. У мене є теж маленька донька. Коли їй розказав, що буде такий от захід мотоциклістів, вона дуже зраділа. Це чисто альтруїстичний захід, усе заради дітей. О 13:00 байкери під супроводом поліції вишиковуються у мотоколону. Проспектом Центральним. Далі повертають на вулицю Московську та виїжджають до Соборної площі. Це кінцева зупинка байкерів. Тут вже грає музика та запалили ялинку. Для дітей, які розкажуть вірш, байкери підготували подарунки. Отримав іграшку 5-річний Єгор Єгоров. Мені подобається. Пухнасти, наче вата. Наче вата. Аж. На ньому вся ступати. Прийшли на свято Анастасія Коробан з 6-річною донькою Поліною. Роздивляється мотоцикл з іграшковим тигром. Кажуть, сподобався. Для дітей це щось нове, а для батьків дітям щось нове показати. Тігр. Не знаю, необично. А дитині сподобалося пінгвін. Ні, не сова. Ту, не сова, а кошечками от этот шлем. Шлем кошечкою сподобався дитині, на дівчинки там. Байкери придбали подарунки за власні гроші. Це розмальовки, фломастери, новорічні прикраси та іграшки. Усього витратили близько 2000 гривень. Придбали більше сотні подарунків. Подарунки беремо щось таке, щоб усім підійшло, щоб не було ніяких образ, ні в якому разі це не їжа, нічого не вибухівле і не ті слизнячки отакі. Бо да, їх родители не дуже полюбляють, коли їх. А от. Ми збираємося кожен рік, сьогодні вже 11-й рік, як ми збираємось, і скидаємося грошима без ніяких груп, клубів чи іншого. Просто ми зібрались, просто ми даруємо свято дітям і самим собі. Не пропустила жодного передноворічного мотопробігу Анастасія Кулаченко. Дівчина 12 років за кермом мотоциклу «Сузуки». Приїхала до ялинки у костюмі піратки. Ну, я просто подивилася, що в мене є. Все так якось склалося. Все. Тому що ну, в мене не дуже багато часу. Це я робила вночі сьогодні. Я сподіваюся, що вийшло. Звичайно, фотографуються так, людям подобається. Діти взагалі були в захваті, навіть коли я їхала просто. Оце все ну, було видно, діти просто були щасливі. За порядком під час заходу слідкували правоохоронці. Приблизна кількість людей, ну, осіб, де 150 приблизно. Тут проводимо, на даному заході забезпечуємо громадську безпеку та порядок при даних заходах. Забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Ми знаходимося, порушень не виявлено.
Захід тривав близько півтори години. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.